Буря каша. Не, бабушки руку, бабушки руку. Ты хочешь тоже его взять? Зеленая. Я туда до вас перейду. Там, кстати, морковки нема тоже, я не знаю. Чекай, Коля, чекай, машина у тебя полная, да? А то наша, что это такое? Лимона взяли? Лимон, гайда. А, моркви не брала? А, там є якась морква. Що? Лимона нема, та там десь. Що, нема лимона? Не то? Коля, покладь, убери персик. Не надо. Персик не надо брать. Мало, це не оцені. Не знаю. Ну, оце що? Паша? Корейську морковку ви зробите? Зділаю я. Це акція, звичайно. Ні, ці штуки по 5 злотих упаковок. А. Візьми одну. А лимона і ракіла, лимона не бачу. Взяв лимон. Морковку ви корейську зробите? Так, тільки бери оцю гарну тоді, Марко. Ну, таку я хочу не брати. Я сделаю. У нас никто не хочет терпеть. Я натру, я сделаю, я дома робила. Корейская морковка будет. Так хватит, пас. Чи ти багато хочеш? Ладно. Морковку не з'їдаєш? Куди ви їдете? Давайте. Красиві ці, гарненькі. Да не, Олеж. Мама, куда вы идете? Сколько? То не як не натуральні якісь. Мені таке. Ось о кактус красиво цвіте, диви.
Пашу натерянь. Коля, давай кактус цветы, Коль. Калюня, давай кактус. Бач кактус. Цветочки. Айда дали. А хлебушка? Паша, кидай сюда. Ты картошку брал? Что? Ну, Паша, я хлеб даю, йогурт тебе. Идем до хлеба. Мы до хлеба пошли. Я тут поклав морку, на, клади. Клади. А оцей творожок ви не будете брати великий, мам? Оцей сладкий творожок. Чуєш? Давай візьмемо, який вкусний був, я не пам'ятаю. Сирек, сірок. Такий чи такий, я вже не пам'ятаю, який ми брали сладкий. І я яйця взяти. Мам, а де ціна на той, на той? Чуєш? Це ванільний. А де, де солодкий? Оце? Оцей, да? Це ванільний, правда? Ні, це з курагою, чи з чим він? Ось простий, да, мабуть, солодкий? Мені, щоб сладкий був, мам, як поняти? Подивися. Який ванільний? Жовтий? Оцей взяти? Давайте оцей тоді візьмемо. Давай тоді, все. Все. Де Аня? Ти Аню побачив? Що, взяли сирки? Все, йдемо. Сирки. Коля, диви, які ягодки заморожені всі. Бачиш? Ау, хлебушка, йдемо за хлебушком, йдемо. Тут уже нас. Тут уже нас. Чула, да, в узкому. Взяли тут ворожка, де Паша там?